Привіч, день наступний. Приїхав орати отаке. Років два воно вже точно не оралося. І далі вон соняшник наш. Лишив я ту ділянку, бо ще плюс оця додавалася. То думаю, заодно не сіяв там пшеницю. Зорем на наступний рік буде своє. В коментарях писали, покажіть плуг по соняшнику. Ну от буде можливість побачити. Зараз почну тут. Так що, слідкуємо. Дивимося і підписуємось на канал обов'язково. Отак виходить воно. Підзаросло гарно, так з вигляду й не скажеш, но трактор навантаження відчуває. Кожу зараз четвертою пониженою, 7,5 там, коротше, десь так. Можна третьою повишеною, 8,3. Отут у долині падає до 7,8. Зорю, хай тихіше, він лучше завертає, бо все-таки почти цілина за 2 роки чи 3, не знаю, там заросло гарно було. Та 2. Тільки що, ця ділянка, вона, ну, зернові в основному не.
5 догоралися. Перервало вал на навіску. Ну, як завжди, це проблема. Не знаю, що я рве, чи з-за плуга, чи... Та, і за чогось рве. Дома новий лежить, зараз привезуть. Отак. Так, а що оремо? Оремо таке. Отаке. Отак воно виходить. Так вориться. Так. Там, де більша трава, трошки зверху. В общем, отакі діла. Все, збираюся сюди поставити ото підсилення, да на краї. Так ніяк руки не доходять. Може, колись зроблю. В тому году перервало теж, так взагалі розтяжку загубив ще, тут хоч часно побачив. Старий зняв, новий ось, зараз буду ставити. Треба, щоб усе було в запасі. Тоді ще можна якось працювати, бо поблизості магазинів нема. А так ось з дому підвезли, зараз будемо ставити. Так, ладно. Продовження до різних коронок, коронка кукурудзи. Молотив тут я її ділянку. Ту ще лишив, стоїть. Ну а цю вирішив змолотити і приворати. Волога тут 20-та. Ота кориця. Без діагоналі, без нічого, без дисковки. Кува містами забива піздатні колесо. А так в основному отаке. Просто заворюється, да, і все. Отак кува під низ підгортає, потім може забити. Сиро дуже, грязь, побуксує трактор. Зараз униз іде, так нічого ще. Але все одно перегрібає. Так вийшло, кукурузу приоралось. Шкло тут зразу нагортало трошки, бо два рази став комбайном. Все, край одораний. Все чітко. Оранка майже завершена. Лишилася ще кукуруза. Я перед цим показував. Якщо вдасться її домолотити, то можливо і зоримо. А так в основному вже все почти зоране. Почистив плуга, ще не мив я його. Не мазав, так поки що поставлю зараз у гараж, хай постоє. Трошки почекаємо, може ще буде погода. Може щось ще змолотимо. Так що, поки ставимо лайки і підписуємось на канал.